Отця, Сина і Святого Духа. Христос хрещається! Христос! Браті і сестри, поздравляю всіх вас із третім святом, яке ми оспівуємо в нашій колядці, Святим Водохрещенням. Сьогоднішній день наповнений не лише літургійним святковим змістом. Сьогоднішній день – це молитва за нашу землю. Тому що водна стихія представляє сьогодні весь матеріальний світ. І то, що Господь безгрішний хрестився в водах Йордана, а не робив якесь інше священне дійство, щоб виконати всяку правду, це засвідчує те, що до води особливе відношення. Але і в воді є певний зміст. Зміст цього священного дійства – це очищення світу від гріха. Іван Предтеча, який хрестив у водах Йордана, хрестив водою покаяння на прощення гріхів. А ми сьогодні, входячи чи споживаючи ту ж саму воду, не лише маємо очищення і прощення від гріхів, а в першу чергу оновлення нашого тіла, оновлення нашої свідомості і оновлення людини як такої. Згадуйте уважно слова священного писання. І вам Предтеча буде хрестити вас водою покаяння. І цей же Іван говорить, але йде за мною той, який вас буде хрестити Духом Святим. Тобто набагато більше те, що зробив для нас Господь. Але той, хто буде хрестити Духом Святим, сам хреститься в Йордані. Чому безгрішна людина, Бога-людина, входить в води Йордана? А тому, що має фізичну природу. Йому, людині безгрішній, не потрібно хреститися водою покаяння, бо гріха на ньому немає. Але природа людська повинна бути очищена, тому що нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Багато прикладів Ісус Христос показує своїм учням, ввійшов в воду, що Він мав на увазі. Ідіть і ви станьте чистим, а не просто гордіться тим, що ви мої апостоли. Виконайте ту правду очищення. В іншому прикладі Ісус Христос показує свою велику любов і смирення. Не просто я Бог, і ви мені служите, а вмиває учням ноги. І каже, хто хоче бути перший, хай буде слугою. Сам Ісус Христос показує приклад поста, 40 днів постився, приклад милосердя, зціляє хворих, допомагає нужденним. І тому Він виконує, щоб ми, коли думаємо, а в кого взяти приклад, з кого взяти цей приклад, як мені поступити, та поступай, як Ісус Христос, і не помилишся, і не будеш сумніватися. Тому ми інколи думаємо, я піду просто візьму води. Навіщо тобі ця вода, якщо ти не знаєш, що ти з нею будеш робити? Поставити в бутилочці на поличці і сказати, що вона в тебе була? Чи все-таки її використав? Омився, очистився, попив води і тримаєш, що хочеш в якийсь окремий момент, потрібний для твоєї душі і твого тіла, також її спожити. Тому я би хотів, щоб ви не хвалилися один перед одним, з якого року у вас вода ще стоїть. Все повинно бути використане. Тому що в іншому випадку ви своєї хати робите релігійний музей, в якому вода є і 65-го року, і 32-го. Тому я бажаю, щоб всі не окремі використовували. Всі використовували. Церква Христова пропонує все те, що корисне для життя, корисне для спасіння.
Якщо ти цього не використовуєш, тоді ти втратив можливість наблизитися до Бога. Ми ж всі говоримо, що таке релігія? Релігія – це відновлення зв'язку. Зв'язку кого з ким? Людини з Богом. Ти віддалився від Бога, скористався можливістю отримати духовний скарб, наблизився до Бога, не скористався, віддалився від Бога. Тоді є страшно і небезпечно. Тому я бажаю, щоб в ці свята, зокрема сьогоднішній день, був тим днем, коли ми зробили великий крок, наближаючись до Бога, наближаючись до користі своєї душі і користі свого тіла. Тому беріть скільки треба, обувайтеся, хто може, хто де може, хто вдома, хто на річці. Немає значення. Головне, щоб ти торкнувся до цієї святині. І вона вплинула на твоє здоров'я. Позитивно. Ось такий сенс ми маємо. Тому я вважаю, що ми, дивлячись, що відбувається в храмі, які священні дії, які свята, як ця бджола збирає по краплині. Там один інгредієнт, там другий, і в кінці виходить мед. От будьте такими ви духовними бджолами, які всюду збираєте оцей нектар, корисний вам же. Не для когось, для себе збираєте. Один із преподобних казав, стяжайте Духа Святого, все остальне вам приложиться. Ось я вам кажу, збирайте всі ці духовні скарби, які пропонує вам Церква Христова і які пропонує вам Бог. Для вашого блага, для вашого спасіння. Тому я сьогоднішній день вітаю всіх святом і бажаю, щоб ви були здорові і цей 2017 рік. Щоб Господь прихворівши поздоровив, здорових укріпив, скорботних втішив, але все, щоб на нашій душі відчувалося духовне свято. Духовне свято, яке відкриває зовсім інше бачення на небеса, інше бачення на Царство Небесне, інше бачення свого майбутнього. Не треба зациклюватися лише на сьогоднішньому дні. І не треба робити будь-чого моду. Так треба. Всі побігли, і я побіг. Не треба нікуди бігти. Треба йти за Христом, шукати Христа, спасати свою душу. Тоді все в нас буде добре. Вітаю свято, закликаю на всіх Боже благословення. Омивайтеся, оздоровуйтеся, будьте здорові, щасливі і успішні. Христос хрещається.